Откровение, что уже все,
назад, тільки прийміть, люди, прийміть. І слава Богу, я це прийняв. І я все, і я простираюсь до Бога, і все, йду по цьому житті і прийняв це життя вічне. От. І слава Богу. І оце як ти думаєш, це не то, що радує. Це от коли це нормально сприймеш у повноті, навіть не в повноті, тому що я не можу все сприйняти у повноті зараз. Ми зараз дивимося, як через ту складку. І коли оце осознаєш, приходить, ну це не можна назвати радістю. Це даже не. І тоді я розумію слова, які написано, що не бачило, не слухало те ухо і не бачило око те, що Бог приготовив любящим його. А що це? Ну, слава Богу. Слава Богу. Аллилуйя. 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 Да, слава Богу, да. Я тоже хотел с вами розмышляти, я все же хотів нам прогулювався на компаку. І теж її пів, давно ж пів ту пісню. Царе мій, Пане мій, Ісусе кохане мій, заспівай моє серце знов. Про тебе проясного, що дав мені щастя, нам про твою безмежну любов. Вся Бог, довго слухали, ми слухали духами, покривилися наші шляхи. І коли все згаснуло зіркою ясною, ти зійшов у нашому житті. Вся слава тобі, вся величь тобі, і ти один гідний хвалу всю прийняти. Ти цар над царями, ти пана панами, тебе буду я все життя прославляти. Тебе буду я все життя прославляти. Так, і нічого в житті буде прославляти. Тут просто ще на що то відкликається, а там просто прославляти. Просто насолоджуватися. Аллилуйя. Слава. Благословенный царь. Благодарю тебя, Господь, за вечную жизнь, Господь Боже, за спасение. И действительно, земное бытие, эта земная реальность, она не такая реальная, как та твоя божественная реальность, более реальная реальность. Боже, в которой мы идем, Господь, и вечная жизнь Твоя, Боже, это реальность бытия Твоего, Господь, слава Тебе, Твоего счастья, Твоего, Боже, шалома, Твоего, Господь, Боже, милосердия, любви Твоей, Господь, слава Тебе. И сегодня, на самом деле, то, что глаз человеческий не может на этой земле увидеть, то, что ухо не может услышать даже, это бесподобное, просто величественное, это просто превосходящее наше земное разумение, помышление человеческое. Боже, Ты даешь нам вкусить это Духом Святым Твоим. Ты даешь нам это, Господь Божий, откровением от Слова Твоего, откровением от Духа Твоего, откровением внутрь нас, Господь, о вечном бытии, о вечной жизни, счастье, слава Тебе, Господь. Аллилуйя. Аминь. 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 Аллилуйя. Ну, ще одне, так, відкрилось, це може всередині порогляді чи ні. Ага. Ти можеш прямо зараз? Прямо зараз, добре. Я сьогодні прямо зараз. Римлянам 5 глава. Римлянам 5 глава, так. Отже, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Через якого? Вірю і одержав доступ до тієї благодаті, в якій стоїмо і хвалимось надією слави Божої. І от, ну, як? Це не то, що розуміння, бо то просто образ такий. Образ такий, розуміння цих слів і так далі. От допустим, у вас є два сина. От і стоять два сина перед вами. І один каже: а, і ви говорите, як батько, говорите: сини, живіть так-то, так-то, і так-то, і так-то, і так-то. І старайтесь робити так-то, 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 і так-то.
Один із синів каже: тату, от що ти не сказав, я тебе все ісповню. Батько говорить: я одійди від мене. Я знаю, що ти не ісповнив всього, що я сказав. Я тобі просто сказав напрямок, як жити. А другий син каже: тату, я буду старатися. Я буду приймати твою любов, твої милість, твої благодати. І старатися жити так, як ти. Як ти сказав. І от один син одійшов і старається, думає: от я буду старатися, старатися, батько замітить мене, я буду ісповняти те, що він сказав. Він замітить мене і опять до себе позове і так далі. А другий просто приймає батьківську любов, батьківську любов. Не старається, приймає просто і живе цією любов'ю. Ми живемо, ми створені, щоб жити любов'ю. Щоб не питатися цієї. І у того нічого не виходить. А в цього починається плоди. Плод духа. Тому що тот старається ділами, ділами. А діла заводять, знаєте, куди. А це плод просто. Не старайся, приймаєш Божу благодать. І Божа благодать веде тебе. І ти просто, навіть якщо стикнувся, впав, все одно батько поцілував, обмив, дав шлепана і більше далі. І потім вже той гріх, що грішив, вже не грішив. І приходять плоди. Плод духа, Балата, як написано. Плод духа, любов, радість, мир, довготерпіння. Це вже плод. Це не результат яких-то зусиль, що це. А це вже плод того, як живеш. Просто воно саме по собі. Навіть там воздержання. Воздержання – це плод. От бачиш, ти не хотів щось робити, а це вже не хочеться. Тому що знаєш, що це не сподобається батькові. І от, от просто відкрилася така картина. От і я просто, от моє любиме місце писання, Римлян, 5 глава, 5 глава, 7.